13 червня, 8:30, інформаційний ранок на телеканалі «Поділля Центр» триває. У студії для вас працює ведуча Надія Драганчук. Вітаю вас. Відкритий конкурс із назвою «Про місто» стартував у Хмельницькому. Про це повідомила заступник начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. За її словами, такий конкурс в обласному центрі проводять вперше. На ньому визначать кращий промо-відеоролик, який би презентував Хмельницький. Прийом заявок уже розпочався і триватиме до 27 серпня. Інформація, положення про конкурс сьогодні виставлена на сайті управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Можна знайти там і заявочку. Заявку в онлайн-режимі заповнити за Google-формою. І головне, що відеоролик має бути розміщений на YouTube і вказано бути посилання, яке має відкриватися тільки в цій Google-формі. Тому таким чином кожен, хто бажає, має заповнити, перш за все, Google-заявку, ось прикріпивши туди от посилання. За словами Світлани Шевченко, тривалість відеоролика не повинна перевищувати 4 хвилини. Також він має розкривати позитивний імідж міста. Обов'язково відеоролик має містити ідею, має містити динамічний сюжет. Ну і, звичайно, хочемо, щоб в ньому йшлося про позитивні моменти сьогодення нашого міста і про його історію, культуру і традиції, як я вже і сказала. Тому повинен розкривати позитивний імідж міста Хмельницького. Ну і, звичайно, візуальну ідентифікацію міста або її елементи. Тобто мається на увазі бренд міста. Туристичний квест для вихованців пришкільних таборів Хмельницького відбудеться сьогодні в обласному центрі, розповів працівник міського центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді Андрій Флік. Розпочнеться він о 10-й, в сквері імені Тараса Шевченка. В рамках квесту відбудеться майстер-клас пішохідного туризму від чемпіонів області зі спортивного туризму спортсменів команди «Штурм». На квесті працюватиме моя колега Ярослава Антошевська. Подробиці вона розповість у денних випусках новин. Нових зелених скульптур-топіаріїв у Хмельницькому не буде, принаймні цього року. Про це розповіла начальник дільниці з озеленення комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста Надія Губицька. Ті ж топіарії, що встановили торік, капітально відремонтують. Нагадаю, зелені скульптури висадили минулого року у червні на Майдані Незалежності, вулиці Проскурівській та у парку імені Чекмана. Вони обійшлися міському бюджету у 167 тисяч гривень. Коли ми тут вже зібралися біля наших топіарій, які от у вигляді слонів трьох, але вони, звісно, прибрали не такий непригодний стан в зв'язку з тим, що це наші мешканці, особливо наші, це не гості, а наші, зробили от таке, що сідають на них, виходить, що от голова, тут, що не можуть сісти хоботи, він проростає, росте, він тільки підлягає стрижки, а от вже задня частина, де ноги, де от його, вже він зіпсований. Сьогодні юнацька збірна області з веслування на каної і байдарках виїхала на чемпіонат України до Коваля Волинської області. 5 днів за першість там змагатимуться спортсмени 2 вікових груп – 2002-2003 і 2004-2005 років народження. Від Хмельницької області виступлять 36 спортсменів. Дитячий спорт, він такий ще, він не постійний. Дитина, розвиток організму, він йде не спланіровано, і доросло. Ти знаєш, які були суперники в прошлому році, як вони можуть, там маленькі зміни. А тут в дитячому спорті, тут зміни можуть бути великими скачками. Ну, не можна так сказати, прогнозовано, що буде так-то, такий-то результат. Вони ще емоціонально не сильно підготовлені, бо це все йде підготовка. Як і фізична, так і моральна. Це була остання інформація випуску. Стежте за оновленнями на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Адреси ви зараз бачите на екрані. А я з вами побачу вже о 13:30.